Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитеся телеканал «Еспресо». Мене звати Леся Вакулюк. І в етері спецвипуск програма відбудови та розвитку міст. У цьому проєкті ми разом з експертами говоримо про відбудову України, аби ті, хто потребує цього, знали про свої права і можливості, які пов'язані з відновлювальними ініціативами. І також хочемо покращити процес відновлення нашої країни. Вже в нашому проєкті ми обговорили низку регіонів нашої держави, а сьогодні мова піде про Чернігівщину. І гостя сьогоднішньої нашої програми – це речниця служби відновлення та розвитку інфраструктури у Чернігівській області Аліна Коломієць. Пані Аліно, вітаю вас. Доброго дня. Пані Ліно, я маю для вас пропозицію і для вас, і для наших глядачів. Ми спочатку подивимося матеріал мого колеги Артема Лагутенка про те, як відбувається відновлення дитячого садка у Гончарівському, а потім обговоримо детальніше вже відновлення на Чернігівщині. Добре. Рашизм намагається позбавити українців не тільки минулого і теперішнього, але й нашого майбутнього. Тисячі навчальних закладів по всій країні пошкоджено або знищено Російською Федерацією. Така доля спіткала і цей дитячий садочок у селищі Гончарівське на Чернігівщині. У березні 2022-го росіяни вгатили по ньому з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Тоді було пошкоджено праве крило, було пошкоджено ліве крило, центральний вхід, повилітали вікна, була вся побита криша, повністю побита. Дуже велике руйнування зазнав наш садочок. Гончарівське – це військове містечко. Більшість дітей, що тут живуть, це діти військовослужбовців. Ворожий снаряд позбавив цих малюків нормального дитинства. Він є важливим, тому що він є опорним закладом, по-перше, для нашої громади. По-друге, він є найбільшим закладом дошкільної освіти для нашого селища. Він охоплює наших діток. До війни нас навчалося, виховувалося в нашому закладі 110 вихованців. Також здійснювався до нього підвіз із інших сіл нашої громади. Та все, що нищить окупант, Україна відновлює. Торік садочок потрапив до державної програми відновлення об'єктів, які постраждали внаслідок російської агресії. Об'єм робіт тут доволі великий. Загальна площа приміщення на 3 поверхи – це перший, другий та цокольний, де буде укриття. Це 2,5 тисячі квадратних метрів, і плюс тут також благоустрій території. І тут повноцінно замінюється все. Всі комунікації, електрика, каналізація, вентиляція, стіни, підлога, двері. Роботи в садочку йдуть повним ходом. Почали вентиляційну систему робити. Відновлювати потрібно повністю весь садочок, повністю перший поверх, другий поверх. Другий поверх ми вже закінчили, гіпсокартон, стіни все зробили повністю, закінчили. Зараз робимо на першому поверсі демонтаж. Заявлена вартість робіт була 86 мільйонів гривень, але підрядник погодився на меншу суму – 79 мільйонів гривень. А ось тут у хлопців, здається, будівельні відходи. Запитаєте, як ми вгадали? Найважливішим нововведенням у цьому дитсадку буде створення якісного укриття. Головне, що тут роблять укриття подвійного значення, і там близько 1000 квадратних метрів. Це укриття буде велике для дитячого садка. Підвал потрібно викопувати, там дуже багато роботи. Ще трохи треба попрацювати. Не вистачає кадрів, нема робочих рук, майстрів. Всі, більшості хлопців служать. Попри дефіцит робочих рук, відбудувати садочок обіцяють до кінця цього року. Артем Лагутенко, Оскар Янсонс, телеканал «Еспресо». Отже, детальніше про відбудову Чернігівщини будемо говорити з речницею служби відновлення і розвитку інфраструктури у Чернігівській області Аліною Коломієць. Вона з нами на зв'язку. Ще раз вас вітаю, пані Аліно.
Вітаю вас. Чернігівщина понад місяць була під окупацією, бойові дії тривали. Чернігівщина також час від часу її обстрілює Російська Федерація. Які масштаби руйнувань в Чернігівській області? Як ви їх оцінюєте? Масштаби руйнувань найбільші були на початку повномасштабного вторгнення. Що стосується нашого агентства, то у нас були суттєві інфраструктурні руйнування, більше 20 мостів було зруйновано. По житлу також доволі сильно постраждав житловий фонд, зокрема і в самому обласному центрі, у Чернігові. І у нас навколишні села дуже постраждали. Це Іванівка, так само Ягідне, потім з іншої сторони Новоселівка, Киселівка, то що навколо Чернігова. По нашому агентству, те, що проєкт, який ми куруємо, це саме відбудова села Ягідне комплексна, там близько 100 об'єктів. І у нас 2 об'єкти соціальної інфраструктури – це дитсадок у селі Гончарівське і харчоблок ліцею в селі Іванівка. Ми про це ще детальніше поговоримо згодом. Як загалом оцінюєте те, як йде відбудова житла, інфраструктурних об'єктів? Саме агентство, як і служба відновлення, були створені у минулому році. І окрім доріг, ми, як колишня система Укравтодору, отримали ще і напрямок відбудови. І також захисту енергетичних об'єктів. Наразі, якщо казати про село Ягідне, це пілотний проєкт урядовий з комплексної відбудови населених пунктів, які постраждали від російської агресії. У минулому році була прийнята постанова по його відбудові. Десь восени були проведені тендерні процедури, заключені там певні договори на передачу прав замовника на службу відновлення. І вже наприкінці осені підрядники приступили до робіт. На жаль, станом на зараз по відбудові села Ягідна ми маємо таку ситуацію, що роботи призупинені у зв'язку з відсутністю фінансування. На початку року підрядники ще працювали, у березні припинили роботу по багатоквартирним будинкам, і у квітні припинилась робота по індивідуальним будинкам. Наприкінці липня зупинився підрядник, який виконував роботи по вулично-дорожній мережі. Близько 30% по відновленню житла підрядники провели роботи, але надалі вони не можуть працювати, оскільки їм потрібна оплата їхньої праці, оскільки з початку року вони не отримували її, і їхньому персоналу, відповідно, зрозуміло, що потрібно за щось годувати свої сім'ї. Але ми сподіваємося, що по відбудові Ягідного скоро будуть якісь зрушення і нарешті будуть виділені кошти з державного бюджету, і підрядники відновлять роботу. Оскільки ми розуміємо, що вже другий рік після деокупації люди живуть в неналежних умовах, і, звичайно, зростає соціальна напруга, і ми сподіваємося, що якнайшвидше це питання буде вирішено. Ці люди, вони живуть в своїх будинках, ті, які поруйновані, чи вони мають якесь тимчасове житло? Ви кажете, неналежні умови. Що маєте на увазі? Десь комусь, взагалі, коли відбулася деокупація Ягідного, туди спочатку зайшли з роботами волонтери, вони там провели певні роботи з відновлення покрівель, десь вікна, і частково були проведені роботи за рахунок латвійської допомоги. Наразі не всі жителі Ягідного мають такі умови, які б належні для проживання. Там є одна жінка, яка, наприклад, досі живе у сараї біля її будинку. Також були певні роботи виконані за рахунок допомоги Латвійської республіки, але також там така ситуація, що вони десь щось зупинилось, і після латвійців ми маємо далі продовжити роботи там на будинку тієї жінки, яка живе в одному сараї.
Яка загалом сума потрібна для того, щоб завершити роботи по відбудові села Ягідного? Чи є якісь підрахунки? Ну, попередньо, коли приймали цей проєкт, загальна його вартість становила близько 400 мільйонів гривень. Наразі підрядники 33% робіт, те, що саме по житлу, виконали. Далі вже мають виділити кошти на продовження робіт. Хоча там загальний проєкт, він включає в себе ремонт вулично-дорожньої мережі, облаштування будинку громадської будівлі, там це колишній будинок культури, який згорів. І там мають облаштувати громадську будівлю, де буде укриття і де амбулаторія має розміститися. І облаштування меморіалу на базі школи, де отримували в полоні жителів. І бювету питної води. Чи стикаєтеся? Так. Загалом сума проєкту близько 400 мільйонів гривень. Угу. Чи ви стикаєтеся ще з якимись труднощами, окрім того, що найбільша трудність – це нестача коштів, але зараз маємо час повномасштабного вторгнення і чоловіки, особливо якихось будівельних професій, їх залучають на фронт. Чи є нестача робочих рук? Так, по іншим двом об'єктам, це у нас Гончарівське та Іванівка. Іванівку ми плануємо завершити ремонт харчоблоку у цьому році. По Гончарівському у підрядника договір до кінця цього року, але ми об'єктивно оцінюємо ситуацію, що, можливо, роботи будуть продовжуватися і в наступному році, адже зараз катастрофічно бракує будівельних кадрів. На цих двох об'єктах працює підрядник з Києва, і були такі ситуації, коли робочі їхали на робоче місце, їм були і виписані повістки на блокпостах, і працівники, будівельники вже були до виконання бойових завдань в лавах ЗСУ. Кадрів будівельних зараз бракує, проте на самому Гончарівському на об'єкті у нас є позитивний приклад, коли військовий відслужив певний срок служби, у нього була можливість демобілізації, він демобілізувався і у мирному житті повернувся до роботи на будівництві. Чи є зараз такі варіанти, що залучають до будівельних робіт жінок, які можуть заступити чоловіків в певних професіях? Це все залежить, ми не проти, це все залежить від підрядних організацій, як вони організовують роботу, і чи погодять, чи захочуть ці жінки працювати на будівництві. Відсутність відімкнення електроенергії. Зараз маємо трохи таке, знаєте, послаблення, трохи ми всі видихнули з полегшенням, бо трохи більше електроенергії з'явилося, трохи спека і знову маємо відімкнення, а потім буде початок навчального року, а потім буде опалювальний сезон і розуміємо, що з електроенергією буде гірше, а електроенергія на будівництві теж дуже потрібна. Наскільки вона впливає на виконання робіт і наскільки вона погіршує процес відбудови? Електроенергія не сильно впливає. Більше впливає саме брак кадрів, бо у нас є всі будівельні матеріали, всі є. Відключення електроенергії не сильно впливають, а от саме брак людський фактор. Брак спеціалістів будівельної галузі. Ви кажете, що всі будівельні матеріали є, тобто вони закуплені вже наперед, ви не побоюєтеся того, що можуть змінитися ціни, бо теж ситуація різна, і одного місяця одні будівельні матеріали можуть коштувати одну ціну, а на наступний місяць вже подорожчати. Дивіться, з підрядником заключений договір, і він, коли приступає до робіт, він мав підвести будівельні роботи для будівельні матеріали для виконання цих робіт. Підрядник закупив матеріали, вони є, тільки не вистачає рук. Ми вже згадували сьогодні про реконструкцію шкільної їдальні в селі Іванівка. Що ще можете розповісти про те, як там триває відбудова?
їдальня у селі Іванівка була також пошкоджена під час оборони міста Чернігова. Там був зруйнований дах, вибиті вікна, стіни зруйновані. Ми її відбудовуємо не по старому зразку, а її реконструюють. Площа цього приміщення в процесі реконструкції збільшується утричі, і там робляться усі необхідні технічні приміщення по стандартам і по санітарним усім нормам для прийому їжі дітьми. І також враховується фактор інклюзивності. Угу. Які терміни відбудови цієї їдальні? У цьому році. Наразі там вже зведена будівля, зараз там відбуваються роботи з проведення електрики, а зовні вже зроблений фасад, і зараз його фарбують. А на той час, поки ще буде тривати реконструкція, то діти ходять куди їсти? Діти харчуються у приміщенні школи. Знаю також, що Державне агентство відновлення і розвитку інфраструктури України відбудовує на Чернігівщині дороги і мости. Звичайно, що з міркувань безпеки ми їх не можемо показати і не будемо вказувати точні локації, але попрошу вас розповісти про приблизні обсяги проведених робіт. Ну і, власне, розповісти, наскільки важливо відбудовувати дороги, мости зараз під час війни, бо коли люди кажуть, ой, ви знаєте, ну таке точно не на часі. По-перше, Чернігівська область, вона межує одразу із державою-агресором, і з державою іншою, з території якої агресор проник на нашу землю і намагався наступати на Київ. Це був один з найкоротших шляхів до столиці, саме з території Білорусі. Стосовно того, у нас є вказівка від військових не висвітлювати успіхів в мостобудуванні, але можу сказати, що робота проводиться. Наразі, на початку, коли область була деокупована, у нас руйнування були такі, що більше 20 мостів були зруйновані. У тому числі це великі мости через річку Десна. Наразі ж на більшості локацій ми забезпечили проїзд. Це або відбудовані мости, або тимчасові об'їзди, або це локації, де ще ведуться роботи. Скільки коштує? Скільки коштів? Наразі у мене ця інформація не підготовлена. А чи є люди, які нарікають, що, мовляв, довго, чому не можна швидше зробити, або навіщо витрачаєте, знову ж таки, ті гроші на дороги, щось би інше зробили, там те треба зробити, чи се? Звичайно, такі нарікання є, але також і є нарікання, скільки можна чекати, ми вже хочемо їхати. Чернігівська область, вона доволі велика по протяжності, і коли на початку, коли область була деокупована, у нас виникла проблема з проїздом від Києва до Чернігова. Суттєво. Якщо раніше можна було за 1,5 години доїхати, то тепер треба було їхати 4 вже години, і це суттєво впливало на час у дорозі. Деякі навіть жартували, що від Чернігова, наприклад, до Прилук, це ще у нас великий райцентр в області, дорога займає 8 годин, це як їхати на море до Одеси раніше було. Тому для наших жителів дуже важливо забезпечити проїзд саме через мости і річки, адже це суттєво впливає на логістику в нашій області. До того ж, це треба враховувати і той факт, що наша транспортна інфраструктура це і велике значення має для оборони нашої держави, оскільки у нас поряд і Сумська область, і поряд з нами Брянщина, Курщина. Регулярно Чернігівська область обстрілюється кожен день з території Росії, і нам треба робити все для того, щоб наші військові могли добратися до кордонів, їх захистити і не допустити проникнення повторного на нашу територію.
Ну, власне, так, воєнна логістика дуже важлива. Пані Аліно, дякую вам за участь в нашому етері. Дякую, що розповіли про те, як відбувається відбудова інфраструктури в Чернігівській області. Це була речниця служби відновлення та розвитку інфраструктури на Чернігівщині Аліна Коломієць. Мене звати Леся Вакулюк. Ви дивилися спецвипуск програма відбудови та розвитку міст. До наступної зустрічі у суботу наступну о 18:30. Побачимось.